Гучний напад на патрульного у Дніпрі. Чоловік стверджує, що його побили його ж колеги. Зараз постраждали у лікарні під наглядом медиків. Через що стався конфлікт, дізнавалася Олена Мендалюк. Ліса всі заповнені. Зараз швидко смивають, мабуть, кров з рук, так? Да? Це відео старший сержант Максим Колиняк записав за кілька хвилин після того, як на нього в приміщенні управління патрульної поліції напали троє колег. У чоловіка розбитий ніс. Каже, гамселили кулаками по обличчю та у груди. Да, я звиняюсь, немного в голові. Ну, бачите, от удари розбите. Зараз Максим у лікарні, у нього струс мозку. Состояние средней тяжести. За время наблюдения его состояние стабильное. В настоящий момент он в каких-либо оперативных вмешательствах не нуждается. Постраждалий розповідає, після зміни його зупинили колеги з відділу кадрів, хотіли ознайомити з наказом про службове розслідування. Коли ж патрульний сказав, що все фільмуватиме, ті вибили з його рук телефон і почали бити. Я намагався забрати свій телефон. Я кажу, віддайте телефон, ви вчиняєте злочин, це напад на співробітника. І потім він перекладає, здається, з правої руки в ліву телефон і наносить мені удар в голову. Потім він, знову ж таки, нецензурна лайка, він б'є мене в грудну клітину. За словами Максима, головний нападник – заступник начальника управління патрульної поліції в Дніпропетровській області В'ячеслав Маслюк. У нього своя версія розгортання подій. Я йому говорю, пожалуйста, уважаємо, отойди. Беру його за телефон, вот так, и говорю, уберите телефон, отойдите в сторонку. На что? Реакция полицейского, вот такие глаза, но он был чем-то возбужден, я вам серьезно говорю, я без шуток. Берет меня и хватает. Я говорю, подожди, что ты меня хватаешь? Ну, за что? Он начинает, ну, там, грубости и все остальное. Я пытаюсь его как-то отдалиться, отталкивать. Начинает говорить о том, что это нападение на полицейского, вы поняли? И пытается меня задерживать. За что? Ребята, ну скажите, реально, за что? Що я совершив? Ну, я розумію, це все, ну... Може бути нападіння на поліцейського? А зачем ви його били? Я його не бив. У поліції почали слідчі дії, факт сутички підтвердили. Максим у справедливість. Розслідування не вірить, кажуть, напад спланований. Та керівництво намагається перешкодити йому надати розголосу корупційним діям в управлінні. Докази чоловік збирав 2 роки. Кришуються перевізники негабаритних вантажів. В мене є аудіозаписи і відео, де мені дають вказівки їх відпускати і виписувати штрафи. У нас відбувається підробка службових документів, у мене є докази відділ безпеки дорожнього руху, у нас підроблює документи. Нині Максим співпрацює із слідчими, написав заяву до ДБР. Обидва учасники цієї події звернулися із заявами до територіального управління Державного бюро розслідувань, розташованого в місті Полтаві. По цим двом заявам слідчі ДБР внесли відомості до ЄРДРу. Обом учасникам проводять медичну експертизу. Олена Мендалюк, Іван Біленко, подробиці телеканал Інтер, Дніпро.